Добрий день, з вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми спілкуємося про добу. Визначаємо час за годинником, розв'язуємо задачі на знаходженні часу. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Хучіше, розгортай зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 45. Один рядочок. Давай з тобою пограємо у веселі приклади від нашого павучка. До кількості ніг у павучка додайте кількість коліс на автомобілі. До кількості ніг у павука додайте кількість коліс на автомобілі. Правильно, 8 додати 4 буде 12. Молодці! Наступне. До улюбленої оцінки учня додайте кількість барв веселки. Так, дітки люблять. Оцінку 12 та додати 7 буде 19. Давайте з вами подумаємо, а скільки хвилин триває година? Година триває? Абсолютно правильно! 60 хвилин. А скільки місяців триває рік? 365 або 366. А скільки місяців триває кожна пора року? Так, 3 місяці. А скажи, скільки місяців в році? В році 12 місяців. А скільки обертів за добу робить годинна стрілочка на годинничку? Правильно, 2 оберти. Скільки обертів за годину робить хвилинна стрілка? За годину вона робить 1 оберт. Подумай, скільки годин містить одна доба? 24 години. А скільки містять дві доби? 24 додати 24 буде 48 годин. А скільки містить три доби? 48 додати 24 буде 72 години. Отже, у трьох добах 72 години. Давайте порівняємо з вами 30 годин та 3 доби. 3 доби буде більше. А чому? Тому що в одній добі 24 години. Порівняй 2 доби та 60 годин. 60 годин буде більшим, тому що у двох добах 48 годин. 15 годин і одна доба. Звичайно, одна доба більше, тому що в ній 24 години. Доба – це час, за який планета Земля обертається навколо своєї осі. Тривалість цього процесу – 24 години. На циферблаті годинничка тільки 12 чисел. За добу годинникова стрілочка двічі буде показувати на одну і ту саму цифру. Це може бути вночі та вдень, або вранці та ввечері. Для точного визначення часу додають частину доби. Наприклад, кажемо, 11 година ранку чи 11 година вечора. Або користуються 12-годинним визначенням часу. Після 12-ї години дня до цифри, на яку вказує годинникова стрілка, додають 12, тоді отримають 11 годин – це ранок, а 11 додати 12 – це 23 година, це вечір. Поглянь, чи можна стверджувати, що годинники показують однаковий час?
На першому годиннику 5-та година і на другому 17-та година. Звичайно, якщо ми до 5 додамо 12, то буде 17. Отже, це на першому годиннику 5-та година вечора. Тому що за добу годинникова стрілка робить 2 оберти. В першу половину дня і в другу половину дня. Розглянь циферблат годинника і прочитай пояснення того, як визначити час після полудня. Щоб дізнатися, котра година доби після полудня, треба до числа, на яке вказує менша стрілочка, додати число 12. Отже, якщо ми бачимо, що стрілочка показує на 4, отже, додаємо ще 12 годин і буде 16 година. Котру годину показує кожний годинник до полудня і після полудня? Якщо це третя година ночі – це до полудня, а після – до третьої години треба додати 12. 3 додати 12 – буде 15. Отже, це буде 15-та година. Другий. Дивимося, якщо це перша частина доби, тобто до полудня, ми кажемо, що це 9 ранку, а після до 9 додаємо 12, до 9 буде правильно 21 година. Далі в нас є 10 година до полудня, тобто в першій половині доби, а у другій 22.00. Задача. Екскурсія з Києва до Чернігова тривала 5 годин, а з Києва до Умані – 8. Тривалість якої екскурсії більша? Та на скільки годин? Що треба зробити? Правильно, від більшого відняти менше. Якщо ми від 8 годин віднімемо 5 годин, ми отримаємо 3 години. Отже, тривалість екскурсії з Києва до Умані більша, ніж з Києва до Чернігова – на 3 години. Задача. За м'яч заплатили 33 гривні, за тенісну ракетку – 40 гривень, за скакалку – на 13 гривень менше, ніж за м'яч. Яка вартість цієї покупки? За м'яч заплатили 33 гривні, за ракетку – 40 гривень, а за скакалку – на 13 гривень менше, ніж за м'яч. Що треба знайти спочатку? Спочатку варто знайти, скільки заплатили за м'яч. Так, 33, а скакалка – на 13 менше, ніж м'яч. Тобто 33 відняти 13 – отримаємо 20 гривень. Ціна скакалки – 20 гривень. Знаючи, скільки заплатили за м'яч, ракетку та скакалку, що ми можемо зробити? Правильно, нам треба знайти суму усієї покупки. Якою дією? Абсолютно з вами згодна. Треба все додати. 33 додати 40 та додати 20. 33 додати 40 буде 73 та додати 20 буде 93. Отже, вартість покупки 93 гривні. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконав чи виконала завдання. Домашнє завдання виконай номер 457 та 458. Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаю.